Дозволити реплікою з приводу того, що декотрі викладачі і представники влади там вважають, що журналістам нема чого лізти і критикувати владу. Цього року відбувалися вибори нового правління Національної спілки журналістів Харківської обласної, і там на голову цього правління балотувався один дядько. Ну, він, слава Богу, балотувався, та так і не вибалотувався. Але він заявив, що критикувати владу не можна, тому що влада є сакральною. І взагалі журналісти мусять тільки, ну, фактично, писати, тільки про покращення, писати, висвітлювати тощо. А з приводу питання, от воно саме в цьому і пов'язане. Ви говорите, що треба змінювати освітню парадигму. Як на мене, треба змінювати і парадигму підходу самих журналістів до... Адже вони є, в принципі, вартовими саме демократії, і в першу чергу вони повинні не давати спати владі і звертатися з запитами на інформацію, і, скажімо так, бути тими самими ліхтариками, завдяки яким суспільство може включати і отримувати інформацію. В цьому контексті, чим ця книжка може бути цікавою для журналістів? Добре. Ну, по-перше, я хотіла сказати, що... Мікрофон полишила, батарейку поставити забула. Ні, батарейка є, це просто такі. Добре. Ну, перш за все, я хотіла б сказати, що насправді проблема є з самими журналістами, тому що от, буквально позавчора я спілкувалася з колегою, і вона от казала, що дуже багато тренінгів для журналістів відбувається, але вони все одно подають інформацію однобока, тобто вони висують ту чи іншу сторону. Але, як відомо, якісна журналістика, коли ви можете побачити різні точки зору і, власне, самі зробити висновки. Так? І що стосується з іншого боку, я цілком погоджуюсь, що насправді свобода слова вона є примарною, якщо нема доступу до офіційної інформації. Журналісти не можуть дізнатися, що діє конкретна влада. Тоді якби дискурс він відсутній, про це, до речі, казав і Європейський суд з прав людини. І от в цьому контексті я вважаю, що ця книга може бути цікавою перш за все для журналістів, оскільки тут є практичні рекомендації щодо застосування категорії «Суспільно необхідна інформація», тому що, як відомо, що дуже часто журналісти зараз, ну, зараз потрапляють в неприємні ситуації, коли їх звинувачують в тому, що вони оприлюднили інформацію з обмеженим доступом, і фактично це вже може наступати відповідальність, і відповідно в судовому процесі є потреба доводити, що ця інформація є суспільно необхідною, яку вони оприлюднили, навіть якщо вона з обмеженим доступом. І тут якраз даються критерії, рекомендації. Питання в тому, що це, власне, не мої критерії, але в цьому тут є дуже важливий плюс, що я загальнула взагалі всі критерії, які висувають ті чи інші науковці, в тому числі Наталія Петрова, Всеволод Володимирович Рішицький, Євген Захаров, які позиції з цього приводу Європейського суду, потім російські науковців. І фактично це дуже гарні аргументи для журналістів, які вони можуть використовувати в суді саме для захисту, для того, щоб довести, що ця інформація є дійсно суспільно необхідною, що їх треба звернути відповідальності. Крім того, тут є саме рекомендації, тут взагалі є силки, посилання на ресурси, де можна знайти, як грамотно позов оформлювати, щодо, якщо вам не надали інформацію, до кого краще звертатися, які організації громадянські займаються саме захистом журналістів та таке інше. Тобто саме цим це може бути цікава книга для журналістів. Дякую за запитання.